Сьогодні у цих дітей з опаленими війною долями свято. Вони завітали до театру «Ляльок» подивитись попелюшку. При вході на малят уже чекають казкові герої. І діти разом з ними дружно водять хороводи та тупотять ногами. Та все ж, незважаючи на намагання лялькарів створити веселу атмосферу, очі у малят сумні. І вони неохоче спілкуються з незнайомими людьми, як ось ці троє діток. Вони приїхали до нас ще восени минулого року з міста Антрацит, що на Луганщині. Малюки вже встигли подружитися з однокласниками і навіть побувати в цьому театрі. Та все ж, діти не багатослівні. Я вже дивилася попелюшка. Дивилися, які тут чоботах. Мені сподобалася сама попелюшка. Ну, бачив виставу. Прийшов перший раз посмотреть попелюшку. А маленька Машенька, котра теж прийшла на виставу, взагалі тулиться до мами і всього боїться. Втім, як каже мама, що чим частіше будуть відбуватись такі театральні зустрічі, тим краще почуватимуться дітки. Дітям, які приїхали в чуже місце, які мало знають людей, їм так легше адаптуватися. Вони знаходять дещо спільне з дітками, які живуть тут, і це їх об'єднує. Цього разу до лялькарів завітало трохи більше сотні діток з Рівного та Рівненського району. Загалом же в області дітей-переселенців більше тисячі. І рівненські благодійники намагаються урізноманітнити їхнє життя та зруйнувати штучно створені бар'єри. Допомагають у вивченні мови, запрошуючи на безкоштовні вистави та організовуючи поїздки до Львова. Це не просто як туристична поїздка, а ознайомлення дітей з Західною Україною і руйнування цього бар'єру «Схід-Захід». Тобто це така ще й патріотична поїздка. Минулого разу, коли ми їздили до Львова, екскурсія проводилася на українській мові. Коли людина не володіє українською мовою, вона соромиться навіть висловити свою точку зору, свою думку. Тому це якби важливий аспект, такий соціальна адаптація. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».